тріщать колони у Кривому Розі. Майже тисяча дітей займається в аварійному центрі дитячої та юнацької творчості. Батьки вже рік просять відремонтувати будівлю, бо бояться, що вона впаде. Кажуть, опорні конструкції розвалюються. Та за весь час у центрі поклали лише кахлі на балконі. Чому не ремонтують, з'ясовував Олександр Хрищенко. Самое главное, вот анкера, вот колонны, которые нужно делать. Вон же видно, уже полностью разваливается. И дальше, ну, дальше вот если упадет, начнет обваливаться. И как раз вон там наши кабинеты. Вот там наши дети занимаются. Если упадет, то полностью на наших детей. Пані Тамара каже, її донька займається танцями у Центрі дитячої та юнацької творчості вже 8 років. Жінка занепокоєна, адже наразі частина будівлі в аварійному стані і потребує ремонту. В прошлом году, в декабре месяце, нам сообщили, что, скорее всего, в январе из-за того, что колонны 4-й категории аварийные, нам придется покинуть наше помещение. Я очень сильно люблю свои танцы и не хочу съезжать от них, потому что я там очень долго училась, и для меня танцы – это как мой второй дом. У районному відділі освіти пояснюють, капітальний ремонт у центрі планують розпочати наступного року. Зараз виконують поточні роботи. На це у березні виділили 200 тисяч гривень. Стільки ж планують витратити у жовтні. Наразі виконано ремонт балкону, зроблена покрівля, зроблені перила. І за наступним проєктом знизу потрібно усилити і укріпити бетонну плиту цього балкону. Ще постає питання ремонту еркерів, які знаходяться під підлогою актової зали цієї будівлі. Додають, центр дитячої та юнацької творчості – це пам'ятка місцевого значення. Щоб почати капітальний ремонт, необхідно розробити проєкт та узгодити його в обласному управлінні архітектури. Утім, переводити дітей до іншого приміщення поки не збираються. Будуть працювати всі гуртки без виключення і в своєму режимі розробляються у нас на даний момент розклад роботи гуртків. Керівники зараз всі на своїх робочих місцях і готуємося до зустрічі наших діток. Навчальний рік у центрі почнеться 15 вересня. Задля безпеки дітям заборонять займатися в актовій залі. Олександр Хрищенко, Віктор Степанов. Деталі.